Інтенсивний сніг, який вихідними випав на Закарпатті, спричинив транспортний колапс. Так, зокрема, значно ускладнився рух автівок на усіх чотирьох перевалах. Як повідомляють ДСНСники, найскладніша ситуація на Воловеччині. На тутешніх двох перевалах – Латірському та Абринському – вночі через мокрий сніг важковагові авто не могли подолати підйоми. Очевидці повідомляли про кілометрові затори. На місці працювали 55 співробітників та 44 одиниці техніки Закарпатського облавтодору. За рішенням комісії ввели обмеження руху вантажівок. На під'їзді до перевалів фури направляли у бік, поки спецтехніка дорожників і рятувальників розчищала дорожні покриття. Найбільша проблема спостерігалася у Воловецькому районі, зокрема на Абринському та Латірському перевалах. Там наразі і досі залишається чергувати техніка від закарпатських ДСНСників. Вони відбуксирували на ранок 22 великовагові автівки. Наразі у нас є ще знеструмлення 39 населених пунктів. Там працюють бригади від районних електромереж. Ну і поступово світло повернеться до осель громадян. Окрім того, внаслідок перезволоженості та сильних опадів відбулось падіння 11 дерев. Падали вони як на автошляхи краю, так і на автомобілі громадян. Є у нас поодинокі випадки, коли пробуксовували фури на тій же самій лисі гумі. Вони їхали і пробуксовували поблизу КПП «Ужгород», це об'їзна міста Ужгорода. Там також надавалась допомога рятувальниками, вони відбуксирували автівку, тим самим усунувши перешкоду для інших учасників дорожнього руху. Загиблих та травмованих внаслідок негоди немає. Пункти обігріву на перевалах наразі не розгортали, адже температура повітря не надто низька. Для пасажирського та легкового транспорту рух відновили, він здійснюється без обмежень. Рух вантажівок регулюють.